Десятеро злочинців – чоловіки віком від 30 до 45 років. Вони контролювали майже півсотні повій та десятки приміщень, де надавалися секс-послуги. У борделях знайшли гроші, зброю та наркотики. У масштабній облаві взяли участь понад 200 правоохоронців. Цілодобову охорону даних притонів здійснювали спеціальні особи, які були оснащені засобами індивідуального захисту та зброєю.